Наша приймальна «Європейської солідарності» знаходиться в місті Переяславі, вулиця Шевченка, 13. Ми приймаємо громадян згідно графіка, який розташований на дверях нашої приймальні. Я, як депутат обласної ради, приймаю 3 рази в місяць. Також в нашій приймальні працюють депутати міської ради від «Європейської солідарності». Тому, шановні жителі, звертайтесь, будь ласка, які є проблеми. Ми, звісно, всі проблеми не вирішуємо, але сприяємо у їх вирішенні. Робота депутата обласної ради, вона більш така виважена, вже запланована. Є заплановані комісії, сесії обласної ради. Все відбувається, скажімо так, по плану. В основному основна діяльність депутата обласної ради – це зустрічі з виборцем, постійні прийоми громадян, участь в комісіях. Я являюсь головою комісії з регламенту, співпраці з правоохоронними органами, законності, правопорядку. Ми раз в місяць проводимо ці комісії, ну і, звісно, так як і скрізь, десь 1 раз в місяць у нас сесії. 2-3 рази в місяць я приймаю тут наших виборців. Також в цій приймальні працюють депутати міської ради від нашої партії, від «Європейської солідарності». До нас звернувся колектив, представники колективу, їх там десь біля 25 чоловік було, і на протязі півроку не отримали заробітну плату взагалі. Я зробив запити в Фонд державного майна, в Держпраці, в обласну організацію праці. Ми отримали миттєві відповіді і миттєву реакцію. Дуже було приємно працювати з цими державними структурами. І на протязі 2 місяців розпочалась виплата людям заробітної плати. Вважаю теж за заслугою в Каратолі зараз вже на стадії завершення 2 дороги зроблені. За кошт бюджету Київської області. Співфінансування буде з місцевої громади. За клопотанням Порела Григорія Степановича я домовився, щоб цю дорогу включили в проєкт. Він швидко проєктну документацію зробив, Григорій Степанович. І таким чином нам вдалося через 8 місяців отримати вже ці 2 дороги. Багато людей до мене зверталися як до депутата обласної ради за допомогою на лікування. Мною було прийнято біля 80 людей, і ми розподілили там біля 500 тисяч гривень на лікування тяжких хвороб.